І знову всім привіт, чергова посилочка із Китаю. Сподіваюся, що для когось буде цікаво. Телефон, в принципі, цікавенький, з класним, із процесором іде. Тут екранчик взагалі, скажімо так, суперовий. По камерам і по всьому іншому все класно іде, але специфікації буду вже, знаєте, вскриваємо і будемо дивитися, да, і по ходу коментувати. Вкупувався спочатку за 200 доларів. Для кого цікаво, скільки в Україні сплатив мита, он спеціально квитанції показую, щоб не було питань. Спеціально, щоб всі вживу все побачили, щоб я. Ну, не казали, знаєте, у нас же ще от люди ще люблять казати, а ти придумав чи що-небудь. Ну, щось типу того. Так, тут скрепочка в комплектації у нас іде, звісно, чехольчик, куча інструкцій. Ви знаєте, в чому прикол, коли ти купуєш, ну, не китайця, а чисту глобалку, тут інструкцій вже ще більше іде. Ну, знаєте, от, ну, інколи буває економія, але в принципі за ті кошти, скільки він коштує, я. В принципі, в телефон цікавенький іде, в чехольчик стандартний іде, тому що для компанії, тільки вони вкріпають їх, то все іде тютелька з тютельку. Є. Так, що у нас тут? Іде із живленням. Ну, звісно, із USB-C іде, зі стандартним, із мікро от USB. Я сподіваюся, що всі побачать, і компанія акцентує, що із акумулятор. З 5000 іде і живлення, в принципі, у нас тут власне іде для такого телефону. По екранчику 6,67 іде дюймів, 120 герцовий. Ну, сподіваюся, що всі побачили. По процесору і живлення акумулятора і камера. Чому, знаєте, в прикол, що в принципі по камері взагалі в претензії тут до телефона нуль. У мене він. Що в камерах тут дійсно класна іде, і саме більше, що здивувало, що тут стабілізація йде. Єдине, що коли ви включаєте функцію що включеного екранчика, то він тухне із часом. Так, спінка у нас іде, отакий от в темненький у мене іде. І знаєте, щоб ви побачили, у мене ще є Poco. Ой, ну, в чому прикол, що коще, от є. Така ж сама в копія його я купив, але скінчилося, що десь вона, скажімо так, їде, і приїхати от не виходить. Збоку показую, щоб ви побачили їх. Ну, в принципі, тютелька в тютельку йдуть. Я не знаю, впечатлення таке, знаєте. Так, ну що, з динамік, з мікрофон і живлення у нас йде. Тут сім-карти, 3,5 в чому плюс є, інфрачервоний і другий. Мікрофон. Ви знаєте, що в дійсності, що шкода, що в телефона от не, ну, немає стереозвуку. Я так думав, що знаєте, за ті кошти, скільки він коштує, то що, ну, скажімо так, ішов зі стерео, так і сім-картами, я сподіваюся, що всі побачили, що у нас і комбінований іде екранчик і включаємо. Так, в перший раз так включається. Вставляємо. Включився і ще раз. Є, включається, в принципі, все окей. А коли ми так включаємо сканування із обличчям, що в принципі включається і спрацьовує все в комфортненько. Іде шторочка спускається, у нас тут все класно. Із плюсів, що камера іде от дійсно в компактненько. Ви знаєте, що в більшості в таких, ну, за ті кошти, за скільки він вкупувався, то в камери йдуть ще більше і крупніше. Отут для в компанії от дійсно плюс. Іде. Знаєте, скажімо так, все класно. Так, спеціально, щоб ви систему побачили. Є. І сюди включаємо. Так, з пам'яті, що у нас іде, по процесору іде, з Android, який іде у нас, ну і з прошивкою. Що, в принципі, тут, знаєте, все так комфортно і стандартно включено. Тут претензій, в принципі, от нуль. По екранчику. Так, спеціально, щоб всіх, для кого цікаво було, в телефоні от є сплата за допомогою телефона і плюс диктофон включається, але в чому прикол? От спеціально, щоб ви побачили, я включу вам зараз. Тако. Щоб все, от, знаєте, щоб в дійсності включалося і слухайте, брат. Цей дзвінок записується. Угу.
Ну, знаєте, скажімо так, хоча диктофон тут в телефоні от є, але я так думаю, що коли ви будете з кимось спілкуватися і хтось почує, то ну, для людини буде не дуже комфортно, коли він таке чути буде. Є по екранчику, спеціально, щоб ви побачили. Так, світліше, темніше, автоматично. Що включаємо, знаєте, в чому дійсності в плюс, що ти на дворі, в принципі, читається екран суперова. І от я сподіваюся, що всі шим побачили. Отако. От ти включаєш і з полосами, і пункта DC Dimming, ви тут, звісно, взагалі от не побачите. От знаєте, в компанія, яка придумала це і не включає цю функцію в телефон. Є в температурі, якщо захотіли, включається і змінюється. Є, включили. Так, і з екранчиком. Спеціально, щоб ви побачили. Чесно, знаєте, хотілося, щоб було автоматична зміна, чи 60, 90 і 120, то було б трошечки цікавіше. Але в принципі, от ти включаєш, от я вже скільки, ну так, трошечки іспитав його, то в принципі все класно. Звучально, щоб ви чули, але краще включати звук, я так думаю, із пункта з музики є. Знаєте, от я кажу, от дійсно хотілося б за ті кошти, скільки він коштує, щоб ще в нас було стерео звучання і претензія в трошечки, скажімо так, вібрація тут є, але взагалі дуже і дуже слабенька. Тут, ну, що хотілося б сказати, що все класно, от ні. Із скануванням пальчика ви побачили, і з обличчям все окей. А всі ті плюшки, що все інше, я не думаю, що для когось буде цікаво. Включив трошечки в тесті, щоб ви побачили, в приклади з картинками в кінці вже будете, або ми включаємо скріншоти, де знімки екрану у нас є в кінці і сюди. Що включаємо, тільки в телефон прийшов мені, оце мені таке диво прийшло, спеціально показую, що у нас із синтетикою йде. Сподіваюся, що всі побачили, братці, є. Так. Тут, кстати, знаєте, і з тротлінгом у нас от дійсно все класно. Єдине, що от бісить дебільні сусіди, які вже в тиждень б'ють, б'ють, стукають, стукають, і нічого от не змінюється. І ще якийсь тест в 3D. От. І такий тест. Ну, і з тестами, о, знаєте, я трошечки так, ну, що спробував і зробив спеціально, щоб ви побачили, от що у нас там і з пам'яттю йде, ну, що DDR4X, в принципі, все класно, і зі стандартної все круто, і з процесора у нас 695 Snapdragon йде, тут, ну, що, в принципі, він в комфортний йде, але за ті кошти, ну, в принципі, знаєте, чим купувати на MTK, то краще із таким, щоб ішов. Ну, і з камерою тут вказується, що в 50 пікселів йде, я так думаю, що в курсі від якої компанії. Але, от знаєте, я кажу, що хоча в дійсності все, в принципі, класно іде. Хотілося б перемахатися, але ну, все круто. От єдине, от я так і прикол, от не зрозумів, із-за чого тут пишеться 50 пікселів, а тут вказується, що ну, взагалі інша цифра. І в чому прикол, що хоча в дійсності, ну, все побачите, коли ще в кінці по камері. Тут в 13-ка йде, от саме більше, що здивувало із камери, що у нас вмикається стабілізація. Ну, я не знаю, такого пункта вперше я тут взагалі не побачив, але вписав і здалося, що і стабілізація у нас є. В кінці будуть приклади по фото і ще і відео. Так, із спутниками все, в принципі, класно у нас. Іде, хотілося б впрямагатися. Із плюсів компанії тут із датчиком наближення все
включається і спрацьовує, от дійсно класно. От дивіться, щоб ви побачили, от я його і так наклоняю, і вмикається і так. Ну що вмикається в претензії от нуль. І з датчиками, тобто в телефоні все вкруто іде. Тут би я кажу, що, ну, що все класно. Трошечки включу ігрушок, щоб ви побачили, і в кінці вже по камері будуть, і в кінці ще в приклади в камери. Так, ігрушки пішли. Так, ну і звісно, спочатку ми включаємо в ту ігрушку. В принципі, я всі в колись ігрові тести починав із нею. Картинка включена по максимуму іде, і побачимо, як воно запускатися буде. І йти. А чого ти не хочеш крутити, що? Ну, що справа? Давай. Аби не з цими дебільними сусідами ще стучить. Падла. Нічого собі, які вам вони слухайте. Ну, я вам скажу, що знаєте, отак, грається комфортненько. Картинка, в принципі, класна іде. Я так думаю, що ви всі побачили. Тут би, знаєте, і хотілося б перемахатися, але, в принципі, все окей іде. Ну, і все. Так, і наступна гра. Так, ну і звісно, включаємо, в принципі, дійсно цікаву в командну ігру. Знаєте, от більшість людей от любить в неї іграти спеціально, щоб ви побачили, яку в картинку я вмикнув. Я так думаю, для когось цікаво буде, крутіше вже тут не вмикається. Спеціально показую, які пункти у нас є, включається ще ультра. Це просто для інформейшн, щоб, ну, знаєте, скажімо так, а вдруг для когось все ж таки цікавенько буде. Так, спробуємо будиночок витіти відразу, щоб не ушатало, як зазвичай, за секунду, дві, три, чотири, п'ять. Так. Ти збираєшся заскакувати? Каска, сковородка. Ау! Ти що, спиш? Так. Ну, ми зі сковородкою, то вже, знаєте, цікавіше буде. Тут у нас ще щось є, а тут що? Пусто. Ну, знаєте, хотілося, щоб якогось кулемета, ну, є ця іграшка, в принципі, було б комфортно. Ви знаєте, 100% примахається, що в чехла опустив вдягнути. Ну, стандартний, знаєте, в чехол, в камера прикривається і сенсу його показувати. Я в кінці спеціально, щоб ви побачили, чи прикривається в камеру. Ну, знаєте, я вам скажу, що грається дійсно комфортно, тут би, скажімо так, круто навіть, не комфортно. Є щось таке, знаєте, інколи, як щось ляпну. Ау, де ви всі? Ось, знаєте, хотілося би спіймати в когось, щоб ви хоча б побачили, як воно буде, стрільба. І ти? Ну, сподіваюся, в диво. І грається дійсно комфортно тут, і при тому, що ми включили, щоб картинка була, знаєте, ну, скажімо так, трошечки цікавішою, знаєте, щоб уже не по якості, не взагалі сама гірша була. Genshin Impact, я не знаю, ну, слідуюча буде, я так думаю. Наступна, а не слідуюча. Вибачте, сказав неправильно. Так. Де всі? От що мені більше цікаво. О, хтось там є. Ура! Чекай секунду. Ого, то там упліться поповні. Ну і знаєте, в чому плюс? Що в тоді мене уб'ють зараз. Бо там їх двоє. Він за забором. Ах! А там третій. Ну, от тако.
І включаємо наступну гру. Ну і звісно, включаємо ще Genshin Impact. Спеціально включив, щоб ви побачили, з якою швидкістю завантажується ігра. Я так думаю, що тут вже дійсно цікаво. Ну, знаєте, попутно поки включається, щоб не впримахалось за чехла до мене. А то, знаєте, в більшості, а ти чехла не вдягнув. Ну, типу, це вже в кінці світу. Спеціально, щоб побачили, кнопочка в комфортна і в камери прикривається. Все окей, іде. Для 3.5, в принципі, в комфортно. Спеціально в чехлі поіграємо. Ну, в дійсності, ну, я не знаю. Знаєте, саме в краще купуєте в телефонах, попутно купіть ще в 3 чехла, там, скло і що-небудь, і втоді буде все вкруто. Включається трошки вдовговато, але побачимо взагалі, чим це все скінчиться. Ну, по плавності, в принципі, але от спочатку тільки що включили, то я дивлюся, так, от, знаєте, трошечки притормажує ігра. Тут би, знаєте, хотілося сказати, що все круто, але це не так. Ах ти хтива. Ай. Ай, блін. Ого, так зараз він мене з такими темпами ще ушатає. Так, о, ні-ні-ні. Я так думаю, що так, знаєте, комфортніше і швидше було його вбити. Так, тут все окей. Спеціально я так думаю, що, ну, впевнений, що всіх буде цікавити з налаштуваннями. От спеціально я показую, що ми включили в 30. В принципі, я так думаю, що включимо і 60-ку, але в телефон, ну, ми то її включимо, але я не думаю, що воно буде комфортно йти. Ну, от спочатку, знаєте, в принципі, по плавності все класно, єдине, тільки треба в чемодана і що-небудь з'їсти нам. Бо я дивлюся, що ще трошечки їх ушатає всіх сюди в конфірм. Є. Юз. Конфірм. Can be used to fall. А це що юз? Не сюди. Юз не сюди. Окей. А якщо це включити, є ще, щоб з'їла? Ну, окей, спробуємо, як є, і тим паче, мені здалося, що там хтось є і зверху. Да? Це якісь червоні штуки, які світяться, я не знаю для чого, а я вже сподівався, що це хтось, кого стрільнути треба. Ні. Ні, взагалі, от не то. Ну і включили, от в принципі, знаєте, стала трошечки ігра повніше йти. Але сказати, ну, що комфортно, я кажу, краще включаєте із 30 кадрів в секунду, тоді буде все окей у вас. А коли будете вже, знаєте, включати там чи більше, чи що, то я не знаю. Ну, трошечки ви встигнете поіграти з комфортом, а в кінці я не думаю, що воно в дійсності буде йти так вже, ну, що все класно. Тому що, в принципі, тут з іграми все всі побачили, для кого було цікаво. І, звісно, що ми виходимо, і лишилася у нас ще в камера. Так, і з чехлом, дійсно, в принципі, отак то комфортно. А коли ти граєш і скинути, то от не виходить. Включаємо із камери штучний інтелект. Іде оце, що плохо, що автоматичний у нас не вмикається. Хотілося, щоб все ж таки воно йшло. Включається і ще пункт макро у нас. Є, ну я не знаю, от знаєте, от є ж ті люди, хто включає в такі ось штуки. Ну я взагалі, ну отак із близька, в принципі, в деталізації, я так думаю, буде комфортно, але ж, знаєте, із двома із пікселями, то це вже, хотілося би сказати, але це вже шутка більше. Іде, щоб воно комфортно йшло.
Так, секундочку, це вимикаємо. У нас, звісно, ще в кінжальчик от є, але я кажу, всі приклади будуть в кінці йти. Включається ширококутна камера у нас іще, і захотіли, і ще включається отут в кінці пункт є, спеціально, щоб ви побачили, скільки в дійсності в пікселів йде. Ну, я кажу, що в дійсності, що деталізація в камери тут класна йде, і здивувала взагалі стабілізація. І з портретом справляється отак на 3-4, що хотілося би і сказати, і з відео. Що пишеться тільки так, так я сподіваюся, що всі побачили, ну от я не знаю, я кажу, в кінці побачите, будуть приклади по фото і відео, і здалося, що і стабілізація йде, є. Тут включаємо і втютілька-втютілька йде, ну що знаєте, от нічого, в принципі, от не змінилося. Є, у нас тут що документи, я не знаю, хто що включає в таку штуку, і зйомка в темряві. І знаєте, ну в принципі, так трошечки стало світліше, ну і сказати, що в дійсності все класно, то от ні. Тут у нас іде спеціально, щоб ви побачили, що, в принципі, знаєте, от, ну, на в 3 з плюсом іде. І знімає, в принципі, терпимо, хотілося, щоб трошки цікавіше, тим паче, знаєте, коли ти там з іншими компаніями, телефони інших компаній, використовував, то ти вже в курсі, як воно і знімає. І з деталізацією тут впишеться тютелька в тютелька, що і тут, і тут. І стабілізація, і картинка, в принципі, от дійсно в комфортно йде. І по камері все, в приклади, по фото, і по відео впішли. І знову всім привіт. Так знімає і пише в телефон Poco X5. 5G, щоб ви побачили, у нас класна погода, сьогодні тепленько. Стабілізація в чому прикол не включається, але по камері я побачив, що стабілізація у нас ну, що вмикається і знімає, в принципі, дуже класно і якісно в претензії до телефону взагалі от нуль. Щоб ви побачили Джесіньку, втікає відразу за палочки. Так, що у нас з автофокусом? Включається і спрацьовує ідеальніше. Ну, скажімо так, знаєте, по камері тут все окей. Так, звісно, включаємо ширококутну в камеру, щоб ви і звук почули, що з картинкою тут я дійсно стабілізація. Ні, в принципі, включається і спрацьовує, при тому, що знаєте, в чому прикол, що пункту ви такого тут в телефоні от не побачите. В чому прикол взагалі такого включення, що знаєте, от коли ви там будете їхати в Карпати, чи в куди, чи звільнимо Крим і зніматися будемо, то більше інформації вміщатися буде по екрану і тому, що ми знімаємо. Якось так. Автофокус, я не думаю, що тут вмикається взагалі. Ні, не вмикається. Якось так. І знову всім привіт. Ми з України. Так знімає і пише Poco X5 в 5G стабілізація. Я дивлюся, вмикається. Ну, я не знаю, там що з картинки. Я спеціально став, щоб і сонечком побачили, і вкрутимось, щоб побачили, які зміни йдуть. От спеціально вживу все показую. В телефон. Телефон тільки що вскрив, тобто, щоб ви побачили, як воно все в дійсності. Я тут ну, нічого не вколдував, але, в принципі, я так думаю, що для скайпа там і для всього такого буде супер. Слава Україні і слава Збройним силам України!
Ну, і знаєте, я не знаю, в кого терпіння все ж таки вистачило, щоб все це побачити, ну, отак би, знаєте, хотілося і сказати за телефон. У нас є класний екран, в принципі, зі звучанням все окей, по камерам претензій от нуль, акумулятор тут от, дійсно класний. Я скільки я включав і відео, і всі в тести, акумулятор втримається тут дуже добре. У нас є і сплата за допомогою телефона, всі, скажімо так, і датчики, і система спрацьовують класно. Але, от знаєте, оскільки, що для чого в Китайці от луплять ті 120-гігерцові екрани, ну, з таким із процесором. Він їх просто от не витягує. І все, лучше включити 60, і тоді акумулятор тримати більше буде. І цей офіційна ціна, за котру я купував телефон, $200, плюс сплатив ще мито. Тепер з купонами буде ціна $203, і купувати чи не купувати, братці, думайте всі самі. Слава Україні!